19-річна дівчина покинула свого однорічного сина самого у квартирі на 4 дні, а сама в цей час пиячила. На щастя, несподівано в гості приїхала її бабуся. До поліції звернулася 64-річна мешканка Вараша та повідомила, що виявила в квартирі 19-річної онуки її однорічного сина, залишеного без нагляду. Хлопчик кричав, плакав і був дуже наляканий. Бабуся, яка випадково і разом з тим вчасно навідалася в гості, 4 дні прочекала неньку свого онука, доглядаючи весь час за ним. Відпочиваючи, горе-матір не згадувала про сина, не навідувалася додому та не телефонувала до родичів, щоб попросити наглянути за дитиною. І лише через 4 дні, нагулявшись до схочу, згадала про свій материнський обов'язок. За фактом ухилення від виконання передбачених законодавством обов'язків щодо забезпечення необхідних умов життя та виховання неповнолітніх дітей, щодо безвідповідальної матері, правоохоронці винесли постанову про правопорушення, передбачене частиною 1 статті 184 Кодексу України про адмінправопорушення. Жінку оштрафували лише на 51 гривню. Однак правоохоронці звернулися до відповідних служб, які вирішуватимуть, чи залишати хлопчика з такою матір'ю.